Вітання глядачам телеканалу ТС1. В ефірі програма «Ваше здоров'я», в рамках якої говоримо про профілактику та лікування різних патологій і не тільки. Власне, симптом, синдром, діагноз, лікування. За такою схемою у всьому світі працюють лікарі. Що є основоположним у цій системі, говоримо сьогодні з нашими гостями. Ірина Головач, доктор медичних наук, професор, завідувачка ревматологічним відділенням клінічної лікарні «Феофанія». Вітаю, пані Ірино. Та Самвел Туряниця, завідувач ревматологічним відділенням Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака. Вітаю, пане Самвеле. Вдячна, що ви знайшли час і можливість завітати до нас сьогодні в студії. Власне, знаю, що ви з форуму, так, із семінару, з товариства ревматологів та сімейних лікарів. Скажіть, будь ласка, що це за форум, мета, цілі і результати, чого очікуєте, власне, від цього зібрання? Прошу. Самвел Борисович, напевно, ви як, так. Як організатор. Як організатор, так. У нас два рази або іноді один раз на рік організовується зібрання ревматологів області Закарпатської для того, щоб ми могли поділитися інформацією, обговорити своїх хворих, а також надати інформацію всім тим лікарям, які мають якесь відношення до ревматології. Це можуть бути і сімейні лікарі, і робітники терапевтичних стаціонарів, кардіологи, це можуть бути неврологи і так далі. І тому, скажімо, дуже часто вони дістають цю інформацію і доступному вигляді, тому що самому сісти за книжки, підняти там 20 томів літератури, повибирати там кожен якийсь пункт, то робиться такий, якби, дайджест для звичайних лікарів, тому що вони не мають часу займатися конкретною ревматологією. Ми їм подаємо таку сильно спрощену і сильно доступну інформацію. Пані Ірино, ви були лектором, доповідачем на цьому форумі. Так. Що була за тема? Те, що справді цікавить лікарів, те, що воно, що є, що може стати на службі у лікаря? Я хочу сказати, що це вже другий мій візит в цьому році на ревматологічні такі. Взагалі частіше, але в цьому році от я другий раз приймаю участь в такій ревматологічній конференції, і ми ставимо собі за мету ознайомити широку громадськість лікарів, не тільки ревматологів, з останніми рекомендаціями, з останніми досягненнями, з останніми новинками, методами лікування, що от відбулося в останній час в ревматології, зокрема. Тому сьогодні ми представляли сучасні методи лікування ревматичних захворювань за допомогою такої поширеної групи, як нестероїдні протизапальні препарати, ставилося за мету пояснити, розповісти про раціональні підходи до застосування цих препаратів в медичній практиці. Власне, це питання нестероїдних протизапальних препаратів, ви завжди також, Самвел Робертович, говорили про це в нашій студії, так що це є дуже актуальним. Так? Чим небезпечні ліки, які на противагу? 30 мільйонів людей кожен день вживають нестероїдні препарати. Це з того, що відомо. І ще є дуже багато людей, які невідомо вживають нестероїдні протизапальні препарати. І ці препарати дуже вивчені. І лікар дуже гарно знає, які можуть бути неприємності, пов'язані з цими препаратами. Але людина говорить їй, що не можна приймати. Не приймає, вона буде приймати. Його болить, і вона прийме. Йому треба йти, і вона прийме. Він хоче спати, він прийме. І вони вже їдять ці медикаменти, приймають, так? Абсолютно неконтрольовано. І ми хочемо через сімейних лікарів донести до хворого, що робити, як вибрати правильно. Щоб він хворий поговорив зі своїм сімейним лікарем, і сімейний лікар міг йому порекомендувати найбільш безпечні путі приймання цих медикаментів. Інша тема, кстати, була сьогодні про лабораторну діагностику, тому що, скажімо, лікар не має часу ходити перекладати іншомовні видання в пошуках, які є методики, але ці методики, вони, може, не описані в нашій українській літературі, вони описані в західній літературі, але вони доступні в Закарпатській області практично в кожному місті. І треба було лікарям розказати, що він може призначити, який аналіз для підтвердження або виключення тої або іншої патології. Слідуючим дуже важливим моментом було те, що я виступала там співдоповідач,
інтерпретувати аналізи. От ти дістав результат, що з ним робити? От куди його треба приліпити, цей результат, щоб ти його правильно інтерпретував? От дивіться, насправді це дуже важливий фактор, так, ознайомлення лікарів з доступними лабораторними діагностиками, так, районних лікарів і сімейних лікарів, мається на увазі, так, ну, з області, десь з глибинки, з первинної ланки. Чи є справді доступним лабораторні і інші види досліджень по районах в області? Наскільки вони? Вони доступні. На місці забирається кров у хворих, відправляється в місто Ужгород або в місто Київ, проводиться аналіз і по електронній пошті можна скинути в саме віддалене село. І хворий може це отримати. І, скажімо, ми хотіли навчити сімейних лікарів, що які аналізи, в яких випадках треба призначати, тому що от дивіться сюди, наприклад, село Лопухово. Дотячува 2 години, відтячува 3 години, ну, 2-3 години, 5 годин. Він приїхав з Лопухова, приїхав в Тячиво, поговорив з своїм районним, відправили його на Ужгород. Я йому призначив аналізи, хворий поїхав додому, здав, поїхав в Лопухово, дістав результат знову з Лопухова в Тячиво Ужгород. От якщо б сімейний лікар на місці призначив ці аналізи, то із 4 поїздів було б 2. Туди і назад. Я б по цьому соціальна аналізу, складова така, так? Ну, наприклад, це в крайній мірі для будь-якої людини, навіть якщо вона сильно багата або не сильно багата, це втратити 5 годин, це цілий день втратить. От про інтерпретацію відомостей, так, даних, аналізів будемо говорити трошки пізніше. Пані Ірино, мене цікавить таке питання, ми вже трошки це питання порушували, так, неконтрольоване вживання ліків нашим населенням. Дуже поширене явище. От ви як практикуючий лікар, на жаль, дуже поширене. На жаль, дуже поширене. Аж занадто. Чомусь наші пацієнти мають високий рівень недовіри до офіційної медицини, і більше вони вірять своїм сусідам, якимось газетам, інтернету, на жаль, в якому часто неправдива інформація подається, якимось розмовам на базарі, і вони з різних таких джерел черпають неправдиву інформацію, починають приймати ліки в тих випадках, коли їх приймати не можна. От стосовно нестероїдних протизапальних препаратів, мушу сказати, що найбільш вживані і найбільш затребувані препарати, дійсно величезна кількість пацієнтів в світі їх приймає, тому що вони мають, по-перше, протизапальний, знеболюючий і жарознижуючий ефект. Ось ці от ефекти наші пацієнти використовують не по показах. І величезна кількість препаратів, які існує на нашому ринку, ну, не надає можливості пацієнту правильно обрати препарат, оскільки кожний препарат, окрім ефективності, має ще якусь певну небезпеку, має побічні ефекти, і тільки лікар може чітко сказати, що в даному конкретному випадку треба застосовувати цей препарат, а цьому пацієнту треба застосовувати інший. В цьому полягає і майстерність лікаря, і індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Ось ми сьогодні і говорили про це з лікарями, про раціональний вибір нестероїдних протизапальних препаратів в конкретній клінічній ситуації. Якщо ми вже торкнулися теми інтернет-консультування, чи проводить інтернет-консультування через інтернет-ресурс клінічна лікарня Феофанія? Так, у нас є сайт, на який можна зайти, є рубрика «Запитання», можна задати запитання, і фахівці будуть відповідати на такі запитання. Вона дуже активна, активно працюють, активно задаються питання. Хочу сказати, що впродовж, напевно, тижня я особисто і лікарі мого відділення відповідаємо від 15 до 20 запитань суто ревматологічного плану. Найбільше вони стосуються, звичайно, де отримати якусь інформацію, чи можна пройти обстеження, тому що заочне консультування, в принципі, воно небезпечно, тому що треба завжди бачити пацієнта. Телефон студії 616191, телефонуйте, ставте свої запитання. Говоримо на тему ревматології, власне, симптом, синдром, діагноз, лікування. Продовжуємо про інтерпретацію. Це питання дуже іде паралельно з питанням помилок, так, лікарських помилок. І про це ми також колись вже говорили. Лікарська помилка і інтерпретація, правильно. Навіть якщо симптом, синдром, все склалося, діагноз встановлено, лікування може бути не таким. Отже, що від інтерпретації аналізів залежить? Залежить все.
Залежить все, починаючи від здоров'я і закінчуючи життям пацієнта. Якщо невірно інтерпретувати аналізи, то можна впасти в величезну халепу. Іноді навіть аналізи можуть імітувати інше захворювання. Наприклад, дуже часто буває таке, що при вірусних гепатитах ревматологічні проби можуть бути завищені. Але це є лжезавищення, на самому ділі вони нормальні. Або вірусний гепатит може маскувати автоімунний гепатит. Тобто він може бути або наслоєний, і тому лікують вірус, а на самому ділі допомоги нема, тому що там іде ще автоімунний компонент. І тоді треба коригувати лікування. Іноді от такі прості речі, як правильно прочитати аналізи або зробити ще якісь контрольні, вони дають змогу вийти на дуже вірний путь. І це приводить, як правило, набагато вищому ефекту від лікування і економії грошей і часу. Тому що хворіння, воно забирає і час, і гроші. Скажіть, чи можна порівнювати або сказати, що неправильно інтерпретування аналізів – це є лікарська помилка? Уже на цьому етапі можна сказати так? Пані Ірино, як ви вважаєте? Я би хотіла сказати, що клінічний діагноз, він завжди складається з декількох складових. Це клінічний погляд на пацієнта і клінічна оцінка, це оцінка лабораторних показників і оцінка інструментальних методів обстежень, таких як там ультразвукове дослідження, електрокардіограма і так далі, і так далі. Звичайно, тільки від лікаря залежить, як він інтерпретує. Це все складе. Можна, як він це все складе докупи. Тому що можна неправильно оцінити, скажімо, ми слухаємо серце, і можна дати неправильну оцінку тому, що ви чуєте, або не чути те, що ви б мали чути, що це помилка, я б не сказала, не називала б це помилкою. Напевно, це якісь незнання лікаря чи невміння правильно вислухати. Десь він щось не зрозумів і не довчився. Так само і з лабораторними аналізами, так само і, скажімо, з розшифровкою електрокардіограми хтось бачить інфаркт міокарда, а хтось сумнівається. Це суб'єктивне сприйняття виключається при постановці діагнозу? Яким чином повинен діяти лікар? Що треба виключити, власне, зі сприйняття? Суб'єктивізм, що, який погляд? Напевно, суб'єктивізм. Діагноз – це завжди об'єктивна оцінка стану пацієнта, лабораторних показників і інструментальних даних. Це суто об'єктивна оцінка. Але суб'єктивізм... без суб'єктивного підходу тут нічого не вийде. Ну, говоримо про індивідуальний підхід. Тому що лікар може, скажімо, не знати якусь нозологію, абсолютно може про неї навіть не підозрювати. От він знає, там, допустимо, там, грубо 5 діагнозів, да? Про шостий він не чув. І він буде питатися вкласти хворого в один з цих 5 діагнозів і не розуміти, що існує шостий. Оце саме велика складність. Розумієте? І, скажімо, чим має більший досвід має лікар, і чим має ширшу клінічну базу, і чим має більший контакт своїми колегами, він тоді може бути найбільш точний, тому що не може бути тут царем. Я один знаю, більш ніхто не знає. Мені треба обов'язково мати грамотних, кваліфікованих колег в моїй професії і по суміжним професіям. Коли це все складається, тоді все добре. Тому що не може бути один вискакуючий результат, один геній, всі остальні нерозумні. От коли є розумний колектив, тоді все в порядку. Але бачите, є такий варіант, коли людина вважає лікар, що він є геній і не консультується з іншими. Ну, от, треба поконсультуватися у фахового спеціаліста, вони там є, по-моєму, на вулиці Електрозаводській. Всі генії збираються там. Я хотіла би просто сказати, що ніколи не треба соромитися запитати поради у своїх колег. Це не є зазорним. Інших. Так, це не є зазорним. Це жодним чином не принижує тебе. І консиліуми, і спільні огляди пацієнта, вони і створені для того, щоб ми спільними зусиллями доходили до діагнозу. Тому що є один погляд на пацієнта, одного лікаря, приходить інший спеціаліст, він може подивитися під іншим кутом, помітити те, що не помітив перший лікар, і таким чином можна скласти ті діагнози, які є надзвичайно складними для постановки. Скажіть, чи може кримінальна відповідальність звести на нівець лікарську помилку або якось, не знаю, це питання вирішити? Ніколи. Чому? Тому що в самих цивілізованих країнах при надзвичайно потужностях великих лабораторної діагностики, інструментальної, лікарі теж помиляються, це неможливо. Ми можемо просто зменшити кількість помилок, ми можемо зменшити ті помилки, які не мали би бути, але є от ті помилки, які не можна попередити. Скажімо, ходить людина до лора, лікує там
гайморит або ще щось, а у нього плюс до того, що є десь онкопатологія, про яку лор знову духом не знає. І безумовно, це дуже важко вирішити. Хто ж винен, що у людини там прозівали, про одного не встигли, не продіагностували вчасно. Це дуже складне питання. Тут треба просто про високу фаховий рівень, а високий фаховий рівень завжди має бути підкріплений правильною оплатою праці. І тоді, безумовно, кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність, фахова відповідальність плюс високий фаховий рівень зменшить кількість, не зневірюю, а зменшить кількість лікарських помилок. Ви знаєте, я нещодавно порахувала, скільки лікарів, ну, власне, знала цю ситуацію, що дуже багато лікарів з Закарпаття в'їздять за кордон. Це насправді велике число. Це насправді величезне число. Що з цим робити? Знову матеріальна мотивація, чи умови праці, чи що ще? От ви відкрили відділення, ви перейшли в інший корпус, так, у нові умови. Це щось змінило для вас? Чому одні їдуть за кордон? Чи це справді лише матеріальна мотивація? Чи якщо ти щось? Бачиш облуплені стіни, якщо ти бачиш побиту підлогу, якщо ти бачиш якісь обдерті двері, не працюючий туалет, то безумовно у тебе бажання працювати не дуже високе. Якщо у твоєму кабінеті літом плюс 45, а зимою плюс 15, це теж не покращує умови. Коли хворий не може розягнутися, немає йому де покласти його верхню одежу, він не має де присісти, не має де його покласти. Хворий лежить в палаті, і на нього зверху падають таракани. Ну яка це може бути розмова? Це є бомжатня. Це, в принципі, є ночлежка. Лікарня має мати вигляд, як має мати лікарня з повагою до людини. І як до того, хто там працює, від головного лікаря до санітарки, до того ж сантехніка, від того людини, яка прийшла просто на консультацію, до тої людини, яка там лежить. Певний якийсь час. Але це ж явище дуже поширене, власне, такого матеріального занепаду лікарень. Це дуже поширене явище. Я працюю з 85-го року, пройшло сторіччя. Лікарні ще в гіршому стані були в Радянському Союзі. Я працював в Києві, в центрі міста, це була 23-я лікарня, то наше відділення нагадувало, ну, якісь руїни. Це були просто руїни. Все сипалося, падало, ми ходили по дошкам, які перекривали дірки в підлозі. Ну, це з тих пір мало що змінилося, на жаль. На превеличезний жаль. Пані Ірино, от ви працюєте зовсім в інших умовах. Лікарня Феофанія – це такий досить, ну, привілегійований заклад. Але в нас також йдуть ремонтні роботи. От як працюється лікарям, власне, у таких умовах? Це щось змінює ситуацію? Ну, звичайно, умови праці, вони накладають відбиток і на наш настрій, і на бажання йти на роботу, і на бажання працювати з хворими. І коли пацієнти приходять в гідні умови, де можна отримати медичну допомогу, звичайно, вони хочуть... лікаря сприймають по-іншому. Можливо так. Тому що це достойне приміщення, це достойна апаратура, достойний медперсонал. І, звичайно, поваги до таких от лікарів, які працюють в таких от кращих умовах, звичайно, вищі. Чи змінилися підходи у лікуванні, які сучасні, надсучасні технології в лікуванні ревматологічних патологій вже діють в Україні? І наскільки вони доступні простим людям? Вони в часті, слово пересічні, ми вже з вами говорили. Є люди, які платять податки, є люди, які не платять податки. Є люди, які не можуть платити податки, є люди, котрі не хочуть платити податки. Які не можуть, їм треба допомогти. Які не хочуть, треба їм пояснити. А люди, які платять податки, вони мають бути, в принципі, забезпечені. А як вони там вже побажають, чи там самі за себе, чи то буде страхова, чи то буде ще якийсь інший спосіб. Але на самому ділі зараз дуже велика ведеться робота в міністерстві, проводить і наш республіканський ревматолог, по забезпеченню лікуванням орфанних хвороб. Орфанні хвороби – це рідкі хвороби. І в ревматологічній практиці зустрічається 30 хвороб із цього списку. І ці орфанні хвороби у всьому світі лікуються за рахунок держави. І зараз ведеться дуже серйозна робота по забезпеченню хворих такими препаратами, скажімо, які йдуть на рідкі хвороби. І знаєш, це хвороба Бєхтєрєва, це є дерматоміозит, поліміозит і так далі. Тобто, якщо це дійсно буде
так, і буде хворий, і на нього прийде якийсь бюджет, що з цього бюджету можна буде забезпечити цього хворого препаратами, це буде велике щастя. Як для лікаря, так і хворого. Тому що, повірте мені, ніякому лікарю неприємно розказувати, що йде в аптеку купити то, розумієш, він не може, або зробити такі аналізи. Людина, яка має пенсію 1000 гривень, а повірте, це дуже складно зробити. Сидять друга напроти друга, лікар, який має 1300 гривень зарплати, і пенсіонер, який має 1250 гривень пенсії. Вони розмовляють на одному рівні, ненавидячи один одного. Ми поставили нещодавно, я робила таке міні-соцопитування чи експрес-опитування. Найближче в майбутньому ми подамо власне це соцопитування, зробимо повноцінну програму до ужгородців з питаннями. Я вже казала це, чи задоволені вони сучасною медициною, сучасним станом справ у сучасній медицині, чи знають вони і що знають про реформи, і чи відчувають питання, чи задоволені вони роботою і підготовкою медиків, а також питання до міністра охорони здоров'я. Яке питання вони поставили? Головним питанням до міністра охорони здоров'я було, не знаю, це навіть не питання, це такий, знаєте, крик душі, ціни в аптеках. Це те, що б'є не лише по кишені, це говорить про все, про те, що профілактика неможлива, про те, що елементарні хвороби, у нас був такий гарний проект реімбурсації цін, пам'ятаєте? Так. Гіпотензивні, так, гіпотензивні препарати, який вже, на жаль, не діє. На жаль, закрита ця так, програма. Так, пан Нетяженко у нас буде наступного тижня у програмі, і, власне, він нам також спробує відповісти на цей пілотний проект, який, в принципі, діяв, але тепер він уже не діє. Мар'яна, так я потім відділю розкажу про це. Прошу. А от сьогодні, що ви скажете з цього приводу? Ви мало задали питання ужгородцям. Скажіть, будь ласка, чи довольні ужгородці тротуарами, чи довольні ужгородці станом доріг, чи довольні ужгородці водопостачанням, це, чи не відлякують їх ціни на тепло, чи все з цим в порядку, чи довольні вони з персональним заробітком? Саме робите, це програма «Ваше здоров'я». Я працюю в рамках, власне, цієї програми. Інші програми працюють соціальні. Це є відповідь. Вони не можуть бути довольні медициною. Ну, не може бути, щоб людина, яка недовольна всім, була довольна медициною. Але час від часу в тій чи іншій сфері діяльності людини щось робиться. А от в медицині, скажіть, реформи, ви як лікар, ви задоволені реформами, які зараз проводяться, і взагалі, що ви знаєте про ці реформи? Ну, про ці реформи я зможу відчути, якщо я піду в день заробітної плати до банку і вийду звідти посміхнений. Тоді буду знати, що це все в порядку. Але на самому ділі робить кожен, що може на місці. Я думаю, що все-таки дуже багато змінилося. І від тих діагнозів, коли ми вимушені були ставити діагноз тільки на клінічній основі, зараз ми маємо якісь лабораторні показники, які можуть підтвердити або виключити, крім того, довести якусь інфекцію ту або іншу. Тому що, якщо ви візьмете підручник по інфекційним хворобам, то вся симптоматика там описана, вона притаманна і для ревматичних хвороб, і дуже легко помилитися. Якщо ви подивитеся підручник по фтизіатрії, там теж дуже багато симптомів, які можна побачити у ревматологічних хворих. Зато лабораторна діагностика – це номер один у всьому світі. У всьому світі. Коли я бачу аналізи, і моя праця, вона, по-перше, дає задоволення, що я правильно зробив якесь, ну, предположення, да? припущення, і що це все так є. Я буду по аналізам бачити, що стан покращується, і хворий мені каже, що мені краще. Безумовно, це дуже здорово, це дуже добре. Говорили про реформи. Ну, такі системні реформи. Я думаю, що особливо ніхто на сьогоднішній день не знає, що треба робити. Тому що 20 років нічого толком не робилося. Це все було більше якби, не ентузіазм, або не знаю, чому. Ви знаєте, напевно, більше за пересічних людей реформи чекають самі медики. Тому що ті умови, які зараз працюють, звичайно, та зарплата, за яку працюють лікарі і медичні сестри, і санітарки, вона настільки мізерна, і забезпечення лікарень, і можливість надати медичну допомогу, і доступність цієї медичної допомоги. Медики теж це вони теж купують лікарства. І ті самі ціни в аптеках. Це надзвичайно болюче запитання. На жаль, поки що розмови залишилися розмовами. Державних закупівель на основні ліки, які життя важливі, да, вони забезпечують життя. На жаль, немає. Можу сказати по ревматології, що зараз от впроваджується єдине, що впроваджується програма лікування біологічними препаратами пацієнтів
підліткового віку, дитячого підліткового які віку, у дорослий вік. З ювенільним ревматоїдним артритом, яким виповнилося 18 років, вони перейшли в когорту дорослих. І це готується, у нас така була реформа. Така була ми така були на нараді разом. Була нарада, і ми намагалися знайти спільне рішення і відповідно і кошти для того, щоб і надалі забезпечувати цих дітей, яким виповнилося 18 років, препаратами біологічної терапії. Тому що уявіть собі ситуацію, дитині виставлений діагноз, вона там 5-6 років отримувала біологічну терапію, досягнута ремісія, і тут їй виповнилося 18 років і один день, і вона перестала бути дитиною. І фінансування завершилося. І, звичайно, це загострення захворювань, це знову повернення в інвалідність, це знову відчай і відсутність коштів на терапію. Тут інший момент. А чим винуваті ті дорослі, які захворіли на подібну хворобу? Теж добре би забезпечувати медикаментами подібного рангу. Та що тут вже дуже велике питання. Іде постійні розмови про створення державних програм для лікування пацієнтів з рідкісними орфанними захворюваннями за рахунок державних коштів, оскільки хотіла б особливо відмітити, що на сьогоднішній день в арсеналі лікаря-ревматолога є новітні, високотехнологічні, інноваційні ліки, які створені не тільки призупинити захворювання, а взагалі, скажімо, досягти ремісії, повної ремісії, навіть ремісії без ліків. Тобто людина здорова, тільки приймає втихаря якийсь укольчик колись. Це різниця. Або людина, яка не може себе обслуговувати. Але, на жаль, ця терапія в більшості от пересічних громадян, вона недоступна. Вона недоступна. Телефон студії 616191. Телефонуйте, ставте свої запитання. Ми чекаємо, власне, на ваші запитання. Хочемо почути і вашу думку, або питання, говоримо про ревматологію, власне, про те, чи важко поставити діагноз, як правильно інтерпретувати аналізи і вихід з ситуації, що склався в сучасній медицині. Говоримо про реформування. Отже, Семен Робертович, я сьогодні до вас, власне, тому що знаю, що ви побували в Іспанії так кілька років тому і приблизно десь, напевно, знаєте ситуацію. Сьогодні побачила по телебаченню дуже гарний сюжет з Іспанії про їхню іспанську модель медицини. Я знаю і розумію, що немає ідеальної системи так медицини, але кажу, що вона краща, ніж ізраїльська і німецька. От ви там були, так, ви були на конференціях. Що ви з цього приводу можете сказати? Чим володіє іспанські ревматологи, якими знаннями більшими, ніж наші? Знаннями не більше не володіють. А чим володіють? Але держава забезпечує певні категорії хворих медикаментами. Цим вони володіють. Це і в Португалії, в принципі. Іспанія і Португалія – це ті країни, де лікарі добре вміють діагностувати системний червоний вовчак. Тому що це захворювання там дуже і дуже поширено, в зв'язку з дуже високою інсуляцією і темнуватим кольором шкіри у населення. Це така особливість національна, так? Да, національна особливість. Там це взагалі не вважається, рахується за велику проблему. Вони їх дуже гарно проводять ранню діагностику, лікують і таким хворим видають біологічні препарати при потребі. Вони є відносно дорогі, вони при заробітній платні в Іспанії вона дороговата, але вони дістають. Скажемо, якщо в Швейцарії мінімальна заробітна платня, яку ви можете отримати, це 3,5 тисячі швейцарських франків, це той, хто підмітає вулицю з повагою до людини, яка там працює, так, або сидить за касою супермаркету, це 3,5 тисячі франків, так, це близько 3,5 тисячі доларів. І купити за тисячу доларів препарат, вона в принципі може. В Україні людина, яка дістає тисячу гривень і на них живе, вона в принципі не може. Отже, знову, як вихід, шукати вихід, яким чином це робити? Знову ж ці рідкісні зробити населення платоспроможним. Це перше. Держава має думати, як зробити людину багатшою, як його навчити заробляти на себе правильно. От я не радуюся, коли кажу, що у чиновника має мала зарплата, він має на неї жити, він не має на неї жити. Він має жити на достойну людську зарплату. Якщо він працює, скажімо, в облдержадміністрації, це не привод для радості, що о, тисячу гривень, ти на них живе. Неправильно. Він має діставати достойну зарплату. Але він має бути ефективним як працівник. Пані Ірино, дивіться, ви сьогодні спілкувалися з сімейним, ви бачили, ви знаєте, чим переймаються сімейні лікарі, лікарі на периферії, ревматологи, районні ревматологи. Що зараз на службі у молодого спеціаліста, випускника?
Крім неврологічного молоточка, стетофонендоскопа, що ще? Чим зараз володіє лікар? Ну, я думаю, перш за все, і це основний здобуток – це знання. Ті знання, з якими він вийшов з медичного університету. Тому що дуже багато захворювань ми можемо поставити, перше бачачи пацієнта. От він заходить, ми кидаємо на нього погляд, ми бачимо, наприклад, там висип на обличчі, чи сині губи, чи скрючені пальці, чи особливий там вираз очей, і можна вже запідозрити те чи інше захворювання. Це, по-перше, це стосується діагностики. Але те, що молоді спеціалісти опиняються в умовах дуже суворих своєї роботи, це починаючи і від зарплати, і починаючи від матеріального оснащення, коли вони не мають на своїх територіальних дільницях дійсно, окрім молоточка і стетофонендоскопа, жодної іншої апаратури. І щоб зробити ЕКГ, їм треба посилати пацієнта в якийсь медичний заклад. Щоб здати якісь аналізи, треба знову кудись в інший медичний заклад посилати. Ці проблеми, вони дійсно вони існують. І молодий спеціаліст або деградує, або емігрує. Два варіанти у нього. У нього третього не дано. Ну, якщо ще зважити на те, що молоді спеціалісти – це молоді сім'ї. І якщо в сім'ї два медика на маленьку зарплату, і якщо в них є ще маленька дитина, звичайно, це дуже великі виклики. От дивіться, давайте підведемо підсумки або результати вашої роботи сьогодні у форумі, так, і результати нашої розмови в студії. До чого ви прийшли, до якого спільного знаменника в результаті роботи на форумі? Ну, у нас це була така науково-практична конференція, тобто ми намагалися донести останні здобутки ревматологічної науки, зокрема, сьогодні йшла мова про раціональний підхід до використання нестероїдних протизапальних препаратів, про адекватну лабораторну діагностику і інтерпретацію лабораторних аналізів. Лікарі, сімейні лікарі і ревматологи з районів, вони мали змогу задати нам запитання, суто практичні, клінічні, які хвилюють, чим вони стикаються в своїй реальній клінічній практиці, ми намагалися на них відповісти. Таке получилося професійне спілкування, як я би сказала, як такі міні-курси підвищення я кваліфікації. Я трошечки втручуся, тому що крім того, є ще і успішні сімейні амбулаторії, і є успішні сімейні лікарі, які, в принципі, крім мого точка, там володіють ще там кардіографом і ще чимось. Тобто в них більш-менш забезпечені ці амбулаторії. То від цих людей, як правило, приходять розумні запитання, дуже вірні запитання, дуже професійні запитання, тому що професійні запитання може бути професійним і непрофесійним, дилетантським. Так от вони дуже чіткі. І таких запитань було достатньо много. І в принципі можна дати, направити в вірне русло, тому що він не має все знати. Він має намагатися все знати, але все знати він не може. Ну, ми ставили сьогодні за мету просто озброїти лікарів новою інформацією, новими знаннями, послухати от їхні запитання, ну і зрештою поспілкуватися, тому що коли збирається когорта лікарів, то в кулуарах ми розмовляємо тільки про пацієнтів, про складні клінічні випадки, питаємо думку інших лікарів, і обмінюємося інформацією і так далі. Добре, на завершення, Самвеле Робертовичу, ну ви зреагували десь трошки, я би сказала, досить агресивно, деякі питання. Які з питань, які вам сьогодні поставили, були для вас незручними? Ніякі. Ні, ну десь ви зреагували так, агресивніше. Це не ваше питання, мене трошки, якби, зрушило. Ситуація. Це ситуація, ви тут ні до чого, абсолютно. Ні, так запитання, це для мене опитування мале. Теж, яке питання було для вас незручним? Мар'яна, я теж ужгородець. Я не задоволений ані тротуарами, ані дорогами, ані, не знаю, всім, ані цінами в аптеках, ані заробітною платнею мою і моїх колег, і моїх друзів, і моїх знайомих. І вашої теж, кстати. Або не правий. Ну, не знаю, подивимося згодом. Чи ви довольні? Я, звичайно, задоволена цією розмовою. Оскільки... Зарплатою. Зарплатою? Угу. Давайте, залишимо це в таємниці. Угу. Я вдячна вам за цю розмову зі сподіванням, що ті питання, які ми порушували, сучасну медицину, стан сучасної медицини, незадоволені, населення незадоволене, реформи не відчувають. Роботою медиків
не дуже задоволені. І питання до міністра охорони здоров'я найголовніше – це ціни на ліки, найголовніше. Напевно, у всіх випадках практично це питання і звучало. Я думаю, не до нього це запитання, не до міністра здорової охорони. До кого питання? Це до ні до кого. Це економіка, це ринок. Ну це ж не риторичне питання. Це ринок. Це ринок. Але має бути державне регулювання цін. Передусім на препарати, які є життєздатні. Має бути просто відімо якимось чином забезпечення людини препаратом за державний кошт, якщо людина не може його придбати, або якась доплата, або ще щось. Панове, я вам вдячна за цю розмову зі сподіванням, дякую, що і у вас, і у нас все буде гаразд. Воно наш буде гаразд, інакше бути не може. Тільки щоб буде ми гаразд. І ви здорові були. Дякую, гарно вам. А нашим глядачам кажу таке, що в рамках цієї програми ми зустрінемося за тиждень. Також буде цікаво. Тож вмикайте нас вчасно. До побачення. На добраніч. Дякую.